У Національному музеї Голодомору хочуть створити наглядову та експертну раду. Вже Володимир Олександрович підписав наказ відповідний. Я був в музеї двічі. В цьому музеї немає туалету. Оце весь мій коментар щодо цієї новини. От я хочу, щоб ви зрозуміли, як ми будуємо свою країну. Нам потрібні ради, наглядові, експертні, там ще будуть іноземці з отакенними зарплатами по мільйону в місяць. Да? Вони будуть надувати щоки, вони будуть щось там розмірковувати, вони нічого робити не будуть. Но ми з бюджету будемо їм відвалювати купу бабла. І оці всі ідеології, історії, великі європейські цінності, великі якісь наративи вішають на голову людям, для яких не зробили навіть просто банально туалету. Щоб потрапити в туалет, треба вийти з музею, якщо ти вже туди потрапив, пройтись, і там є на вулиці, правда, такий туалет ще Радянського Союзу, але там нормальний, там зробили туалет. Але в самому музеї туалету немає. Його там немає. Але там буде наглядова рада і експертна рада. І війдуть туди, звісно, закордонні, напевно, партнери з отакенними зарплатами. У них буде зарплата в місяць одного, як туалет зробити в музеї. Ти просто, знаєте, от дивишся на це все і думаєш, от коли ми стали такими совками, коли ми стали такими бюрократами, ми не думаємо про комфорт людей, про добробут людей, про безпеку людей. Ми думаємо про наглядові ради. Я вона там потрібна, ця наглядова рада. І експертна, що вони будуть робити. У нас є інститути, у нас є інститути історії, там національної пам'яті, ще чого-небудь. Ми вже зібрали всі докази, там книги отакі лежать. Я був там. Що ще потрібно? Для чого там ці експерти і наглядові ради? Що вони будуть робити? Над ким вони наглядати будуть? Над ким? Там навіть рейдерити немає чого, якщо є небезпека рейдерства, тому що вони фактично в підвалі. Туалет зробіть. Добре. От перш ніж підсовувати Володимиру Олександровичу такі ось бумажки на підписи, Не підставляйте людину, яка займає перший пост в державі. Не підставляйте. Він точно не знає, що там нема туалету. Точно не знає. І підписав ось таке.